Вітаю вас, любові Господа нашого Ісуса Христа. Мир вам! Останній раз я в Вашингтоні був 5 років назад, і тоді я навідував вашу церкву. І вона мені сподобалась. І, ну, це не я сказав, можливо, для красного слівця, як кажуть, але одна із причин, просто я скажу чому. Після служіння ми з пастором, з братом Олександром, та в коридорі стояли, спілкувались, і дивлюся, де мужчина. І так, я дивлюсь на нього, він так наближається, дивиться так пильно на мене. Я дивлюсь, я десь його бачив, знайоме лице. Ну, бувало у вас таке, що дивиться людина, ти десь його бачив. Я ти дивлюся, і коли він ближче підійшов, він посміхнувся, я його впізнав. Це був мій однокласник, якого я 15 років не бачив. Я зустрів його в вашій церкві. Він був у 2000 році, коли я приймав водне хрещення, коли я покаявся. Він був на моєму хрещенні, навіть мені ще фотографія залишилась на згадку. І ось коли 5 років назад я був у вашій церкві, я зустрів його, потім ми мали гарне спілкування, тому хороші, гарні спогади про вашу церкву. І гарне служіння було, пам'ятаю, тоді, коли це було 5 років назад. І для мене є приємно сьогодні в вечірній час бути разом з вами, прославляти ім'я Господнє. Дивитися, як молоді, як діти, вони проповідують, славлять Бога. Для мене це приємно, тому що теж я батько, маю самеро дітей. І приємно, коли так само десь в недільній школі мої діти, вони хтось того віршика розкаже, чи десь там проповідь собі напишуть, і вони розказують. Для батьків це приємно. І хто є батько, вони мене розуміють, правда? Приємно, коли наші діти, вони краще тримають мікрофон, співають, учаться проповідувати. Це є приємно. Звати мене Сергій, з Рівненщина, Костопільський регіон. Родився в Олиці, живу в Перетоках. Коротенько про себе, служіння євангелист. Їжу з групою «Яванєзер 2», молодший. Євангелізації, хрещення, дні подяки, дитяче служіння, тюрми. Куди просять, туди їдемо. Несемо звістку Євангелії. Я більше хотів би, друзі, сьогодні зділитися Словом Божим, більше свою вашу увагу звернутися до Святої книги Євангелії. Як написано, що ми проповідуємо Христа розп'ятого. Тому, друзі, моя і ваша хотів би сьогодні увага на Ісуса Христа. Я хочу прочитати і порозумати разом з вами над однією притчею, яка одного разу дуже глибоко, вона пронизує моє серце, і я дякую Господу, що Він дав такі роздуми в моєму серці. 13 розділ Євангелія Матвія, ця притча, вона записана одним віршом, вона записана в одному вірші. Можете висвітлити, це Євангелія Матвія, 13 розділ, 44 вірш. «Царство Небесне подібне ще до захованого в полі скарбу, що людина, знайшовши, ховає його і з радості того йде, та й усе, що має, продає та купує те поле». Ось така коротенька притча. Подібна притча є слідуюча про перлину. Але хотів би свою вашу увагу саме на цю притчу, саме якраз трошки за цей скарб, в тому полі захований, порозумувати разом з вами. Коли я не треба розмови, я так думаю, от скажіть собі, не мені, от, хто з вас не хотів би знайти скарб? Є такий чи ні? Я думаю, що всі. Я в дитинстві пам'ятаю, знаєте, ну я сам з православної сім'ї, я дуже любив багато читати книжок. Різних пригодних, ну, різних таких цікавих книжок, дуже багато прочитав. Дивився різних багато фільмів в дитинстві, коли я був невіруючий, у нас був телевізор. Ну, я розумію, щоб ви зрозуміли, що я сам з невіруючої сім'ї. І я дуже багато різних фільмів про ці скарби дивився. Ну, як-не-як, в дитинстві хотілося, ну, знайти, що не знайти, правда? Ну і мріяв те. Я думаю, що в Америці так само ви хотіли, ну, можливо, не скарб, але скажіть, ну для себе, хто з вас не купляв і не стирав? Десь на заправку заїхали за долар чи за два, правда? І так думали, ну хай би совпало, хай би да виграти, правда? Я думаю, що майже всі заїжджали, докупляли і хотілося б, ну щоб знайти цей скарб, правда? Ну а чому ні, правда ж? От так-то, вроді б, ти працюєш тяжко за тих там, ну, за ті долари, а тут приїхав, купив за два долари і тут виграв. 6 нулями, правда? Ну, хоч одиничка спереді була. Добре було, правда, друзі? Ну, чого ж не добре? Звичайно, було б добре. Ісус розказує притчу, і Він говорить так. Царство вже подібне. Тобто воно не є таке, але воно подібне, щоб порівняти до людей, щоб люди зрозуміли, щоб було ясно. До них Він наводить таку, каже, ілюстрацію, притчу, що царство Боже подібне до чоловіка, який знайшов скарб. Він знайшов не на своєму полі. Десь ходив чоловік, ну це є притча, ну не знаю, чого він там ходив, ми собі можемо собі уявляти, роздумувати. Ходив чоловік, знайшов скарб. І я думаю, що він був не маленький. Якби маленький, знаєте, то причина, така нас така, ну, десь можливо в кармані, чи десь того глечика, правда, за пазуху, та й через поле, через гай, і додому бістрі постриває, правда? Але написано, що чоловік знайшовши, він що робить?
написано, що приховав його. Я думаю, допускаю думку, що ну, це є притча. Але там скарб був немаленький. І от чоловік, коли знайшов цей скарб, він приховав. І написано, що з радості, з того, що він знайшов цей скарб, продає все, що мав, щоб купити те поле. І уявіть собі таку картину. Хтось із ваших знайомих побудував гарний будинок. В гарному місці, де є гарна школа. І в якийсь момент ви чуєте, він продає цей будинок, продає все, що там має, що він працював довгий, і десь купує в якомусь такому місці, де ви ну, не хотіли, ну нехороший якийсь район, і він хоче там купити собі участок. Ви кажете, що ти робиш, чоловіче? Воно тобі треба. Ну він то знає, той чоловік, земля, вона того не варта. Ну він знає більше, що там щось є. Там щось заховане, і він просто написав, що він все продав. Він знав, що там є великий скарб. І він хотів будь-якою ціною заволодіти тим полем. І нічого не знали. Він не казав господарю того поля, що там щось є. Але він продав, щоб яка ціна не була. Він готовий заплатити, щоб купити те поле. У нас на Рівненщині був такий випадок. Навіть не один він, але я один наведу. Я навіть цю історію розповідав на одному дитячому служінні. Одна із сестер, вона підійшла і каже, ви знаєте, це було в нашому районі. Я, правда, забув, який це район. У нас це на Рівненщині. Молода сім'я купила старенький будинок в одному місті. Знесли, почали будувати новий будинок. Ну, викопали фундамент, і коли копали фундамент, вони натрапили, викопали ящик із снарядами. Це ну, з часів Великої Вітчизняної війни. Сьогодні, і по сьогодні, нас майже кожен місяць, десь там, якщо хроніка, там є, що десь то там, нас в Костопільському районі дуже багато так само по лісах знаходять цих снарядів. І от коли копали цей фундамент, вони натрапили на цей ящик. Вони розуміли, що це небезпечно. Вони не знали, в якому це стані. Вони визвали міліцію, ти всіх по сторону, визвали піротехніків. Сапери достали акуратно, тому що не знають, в якому стані та там ті снаряди знаходяться. І коли вони його відкрили тихенько, то там скарб. Ну, в нас на Україні 25% віддали тим, в кого знайшли, а остальне пішло в державу. Скажіть, а якби знали вони, визивали б міліцію чи ні? Визивали б тих саперів чи ні? Якби той чоловік знав, що його там скарб закований, продавав би те поле чи ні він? Та не продавав би, бо він знав, розумів, що там скарб. Друзі, що, як от Христос хотів до людей донести? От порівняння, каже, царство Боже подібне до скарбу. Одного разу, це було, можливо, років 5 назад, наша молодь, вона робила таку виставу, постановку по клубах, по школах для невіруючих дітей. Запрошували невіруючих дітей з батьками, то там дідусі, бабусі. І вони робили таку виставу, постановку. Це було в клубах, по школах. Постановка народження Христа. Я пам'ятаю, десь, можливо, це років ну, 5-6 назад, перше, я коли її побачив, я так сидів в клубі так, і дивлюсь, ну, сцена, і зверху такий надпис «Скарб, що не заховаєш». Коли я прочитав перше цей скарб, народилась мене оця сама ця тема, ця проповідь. Я так собі сидів, думаю, кожен, хто сидить в залі, він читає це. Маленькі діти, які вміють читати, дорослі, батьки, дідусі з бабусею. Але що вони, коли читають оцей такий вислів, скарб, що не заховає, що вони для себе це розуміють? Можливо, скарб, який принесли мудреці, можливо, якийсь другий щось скарб. Але скарб, який не заховаєш. Скарб, який ми знаходимо в Ісусі Христі. Пам'ятаєте, одного разу до Христа прийшли фарисеї і кажуть, коли прийде Царство Боже? Пам'ятаєте це місце? І що їм Христос сказав? Христос сказав, Царство Боже не прийде помітно, тому що Царство Боже всередині вас. Царство Боже всередині вас. Царство Боже всередині нас. А про яке же царство Христос він говорив? Коли ми читаємо послання апостола Павла, послання до римлян, трошки більше нам відкривається ясність цього. Він говорить так, що Царство Боже не їжа і пиття. Тому що для багатьох людей цього світу Царство Боже – це є оце саме матеріальне. Хтось з братів говорив, і з молодих так само нагадував, що ми все робимо для тіла, багато ми робимо для тіла. І його треба робити. Ніхто не каже, що не треба одягати, не треба кормити, не треба десь, можливо, будинка. Це все треба. Але, друзі, багато людей в цьому світі, да майже всі вони, для них Царство Боже, оце, знаєте, оце добре поїсти, оце їхнє царство, добре поспати, гарний будинок, гарно пожити, слава, фінанси. Це все, оце для них.
Одного разу один чоловік мені особисто сказав, знаєш, що буде там, мені не цікавить. Мені головне добре пожити тут. А що буде там, мене не цікавить. Але апостол Павел, він застерігає і каже, що царство Боже не їжа і пиття, не це матеріальне, не це, що можна от побачити чи здобути тут, але щось більше, він далі говорить. Але царство Боже, це, каже, праведність, це мир і це радість у Дусі Святому. Оцих три складових, друзі, я хотів би сьогодні разом з вами пороздумувати. Оце цих три складових, які великим скарбом Бог дав для нас, які ми знаходимо в Ісусі Христі. От той великий скарб, який не заховаєш, праведність. Написано, сьогодні було згадано за Іова. Чоловік невинний, праведний, який боявся Бога і утікав від зла. За Корнелія чекаємо, праведний, богобійний, який робив багато милостині, завжди молився Богу. Характеристика праведних людей – це що? Це моє особисте відносина з Богом. Це мої особисті відносини з Богом. Як я їх формую? І що з того? А з того, друзі, що коли я отак формую своє життя, коли я правильно формую свої відносини з Богом, Бог чує мою молитву, Бог відповідає на мою молитву, Бог допомагає мені, Бог тримає мене, Бог веде, попереджує, береже, благословляє. Коли я веду такий спосіб життя, Бог тоді зо мною рахується. Скажіть, це не добре чи не прекрасно є? Згадаємо один біблійний приклад. Один цар захворів. Лежить собі чоловік, приходить пророк, ну і думає, ну вже, помолиться зараз цей чоловік, я видужу. Він каже, ні. Заряди дому своєму, або приведи свій дім в порядок. Від хвороби, якою ти хворієш, ти не одужаєш, ти помреш. І написано, що відвернувся Єзекія і гірко заплакав. Сказав, Господи, згадай, як я ходив перед тобою. А що, Бог забув хіба чи ні? Да Бог не забув, Бог знав і бачив, як він жив. Але коли цей праведний чоловік, коли він так ходив перед ним, і от він формував в своєму житті хороші відносини з Богом, поступав, робив так, як угодно Господу. І прийшов момент, коли він так щирим серцем звернувся до Бога. То Бог каже до Ісаї, який ще не вийшов за місто, вернись. Скажи, я оздоровлю, і я йому ще продовжу його життя. Друзі, чи не прекрасно це, мати такий скарб? Один з прикладів із нашого сьогодення. Це було декілька років назад. Свідоцтво одного пастора, якого я особисто чув за свою сім'ю, за свою дружину. Сталося так, що в його сім'ю постукалась біда. Виявили в дружину хворобу, саркома. В останній стадії вже, лікарі сказали, що за все, вона вже доживає. Боролися, молились, заявляли по церквах, але життя дружини, воно засало з кожним днем. Я думаю, ця хвороба, вона прогресує, як і тут, як і нас на Україні, я дивлюсь, в нашому селі маленькому перетока дуже багато людей. Я так просто навіть, знаєте, трошечки так, як, подивився, десь до 10 чоловік, маленьке село, до 10 чоловік померло від цієї хвороби. І ось цей пастир церкви, пресвітер церкви, він молилися, і він думає, все ж таки поїду до пророка. Що скаже Господь? Він поїхав до пророка, схилили коліна, Господь каже, лодочка плив'єт к берегу. Я думаю, ви зрозуміли, що це означає і що це значить. Цей чоловік, він нікому нічого не сказав. Він приїхав додому. Він закрився в кімнаті, він взяв Біблію. Відкрив місце, де Господь воскрес сина вдовиці з Наїна. І каже, Господь, лодочка цього сина, вона припливла до берега. Але ти запустив її понаново. Він відкриває друге місце, де говориться, Христос, він воскресив Лазаря, і каже, Господь, лодочка цього чоловіка, вона припливла до берега, але ти запустив її по-новому. В ім'я Ісуса Христа, нехай лодочка моєї дружини пливе далі. Він став з колін, поїхав до лікарні, і коли він приїхав, лікарі сказали, ми не знаємо, що трапилось, ми провели знову обстеження, і ми вашій дружині не виявили нічого. Ми розуміємо, що там вона у вас на особливому рахунку. Скажіть, брати і сестри, це невеликий скарб ми маємо в Ісусі Христі. Коли так діти Божі, отак можуть схиляти свої коліна і казати, Господь, ти знаєш, ти бачиш. І він чує, і він відповідає, слава Ісусу Христу, браття і сестри. Люди б цього світу, вони віддавали великі гроші, аби їхнє життя продовжилося. Аби вони... Я думаю, ми знаємо всі, більшість з вами, ми користуємося такою продукцією, як Apple, правда? Телефони, айфони, айпеди, ми знаємо це. Цю продукцію з вами користуємося. Але один з засновників, Стів Джобс, свого часу він захворів цією хворобою.
Він помер, його вже немає. Але я думаю, якби хтось сказав, у мене є така капсула одна. От віддай мені весь свій бізнес. І ти будеш жити, ти ще проживеш 70-80 років, ти доживеш. Я думаю, він все віддав би, аби його життя продовжилося. Але він помер, його нема. Друзі, багато людей, багатих людей цього світу, вони помирають. Вони хочуть прожити, але коли хвороба приходить в їхнє життя, вони шукають порятунку, вони все віддали б, але щоб далі жити, щоб далі їхнє життя продовжилось. Друзі, ну ми знаємо, до кого можемо звернутися. Ми знаємо, хто чує, ми знаємо, хто відповідає, і ми знаємо, хто нас оздоровляє. Ім'я йому Ісус Христос. Слава Господу, браті і сестри. І апостол Павел каже: оце царство Боже, це праведність, святе життя, це моє і ваше відношення з Богом. Коли я на правому місці, коли я так живу, це є частинка великого скарбу. Чому? Тому що Бог є зі мною, Бог мене чує, Бог мені допомагає, Бог мене тримає, Бог мене веде. І каже Давид: я був молодий, і я постарів, але я не бачив праведника і нащадків його, які просили куска хліба. Чому? Тому що Господь, він допомагав і Господь благословляв тих, хто любить Господа. Далі апостол Павел каже: царство Боже – це є мир. Є таке прислів'я: ситий голодному не товариш. Той, хто переживав щось в своєму житті, він може це зрозуміти, правда? Хто був голодний, він може зрозуміти, як то хочеться кусочок хліба. Я пам'ятаю, коли у нас на Україні розпочалась війна, багато людей, вони втратили мир в своїх серцях. Багато хто повіїжджали з України. Та й так само ми всі, коли жили, ну, і живемо там на Рівненщині, ми переживали. Наша церква більше року, ми кожного дня, ми збирались, молились. Ми молились за те, щоб Господь дав цей мир. І ми переживали, я не знаю, тоді в мене було трошки менше діток, зараз семеро діток. Я так само переживав, думав: Господи, як воно буде? Хоч Господь говорив до моєго серця, що ти дуже любив проповідувати місце за вакуума, щось смоковниця не розцвітає, це місце. І каже, час прийшов показати його житті. Але більше я пережив, коли перший раз у 2015 році, літом, в місяці серпні, ми з командою молоді, ми поїхали на схід, де ми проводили дитяче служіння. В день ми проводили дитяче служіння, а після обіду ми їздили по блокпостах, молились, співали для солдатів. Ми лягали спати, нам попереджували, не виходьте, тому що в цьому місці, де ми знаходились, в містечку, влада вночі, вона змінювалась. І просто, щоб, каже, не було ніяких, ну, небезпечно для вас, каже, ви не виходьте. Коли ми проводили дитяче служіння, десь розпочинались недалеко обстріли, перестрілки, батьки забирали дітей, нам казали, тут музична школа, вона трохи зруйнувала, але стіни грубі, ви там ховайтесь. Знаєте, ну, втіха не зовсім була. Коли ми, я пам'ятаю, ми приїхали, це було золоте таке містечко, і ми приїхали до солдатів, ми молились, співали за них, ми так трошки вийшли на одну таку дорогу, і один з солдатів розповідає нам: оце там ліс, за тим ліском, вже в тому ліску, вже другі позиції. Я так стояв і відчуваю, як, знаєте, як по тілі, як мурашки тебе бігають. Ти розумієш, що там хтось, можливо, дивиться на тебе біноклем, можливо, під прицілом ти стоїш. Але в серці якось був мир. І я потім, коли звертався до своїх друзів, молодь, з нами був брат, який недавно тільки дружився, декілька місяців, кажу, його так само звати Сергійко: Сергій, тобі не страшно? Каже, ти знаєш, якось так в серці спокійно, так мир. І я зрозумів тоді, як то добре, коли в твоєму серці є князь миру. Як добре, коли цей Божий мир Господь віддав твоє серце. Як це прекрасно тоді, коли ти в добрих відносинах з князем миру. І б що б не було, які б обставини не були, ти є спокійний. Тому що з тобою є Господь, з тобою є цей мир Божий. І що б не було, як би не казали, там, якби там віруси, які не придумували, що б тільки не прогресувало в цьому світі, як би не казали, яка економіка не опускалася, друзі, але людина, яка вірить Бога, яка любить Бога, вона буде завжди спокійна, тому що в серці в неї князь миру. Слава Ісусу Христу, браті і сестри! І цей великий скарб Господь дав для нас. І ще одне, що підмітив апостол Павел, це каже: радість у Дусі Святому. Коли народився Христос, небо співало, ангели раділи. Чому, здається? А тому що, друзі, земля, яка достойна була огня, суду і меча, і Бог послав свого Сина не судити, не меча послав, а послав свого Сина, щоб дати спасіння мені і вам. Радість у Дусі Святому, друзі, що ми з вами, ми є спасені, ми є діти Божі, ми є омиті і прощені кров'ю Ісуса Христа. Скажіть, це невеликий цей скарб.
Чи невеликий це є скарб, коли ми знаємо, що ми є діти Божі? Коли ми з вами знаємо, що наше життя, воно тут на землі закінчиться, а в вічності ми будемо з нашим Ісусом Христом? Чи не прекрасно це, друзі? Радіти цим, навіть якщо проблеми, переживання, в кого їх нема? Когось більше, когось менше. Ми зустрічаємо це все, кожного дня якісь проблеми. Але ми радіємо тим, що ми є діти Божі. Ми прощені Ісусом Христом. Наші імена записані в книгу життя. Друзі, чи невеликий цей скарб? Зрозуміти те, що я є дитина Божа. Друзі, це є прекрасно, це є велико. От Ісус, Він хотів сказати цю притчу, що Царство Боже подібне до скарбу. Коли чоловік знайшов, він хоче його мати. Все, що в нього було, він залишає. Друзі, скажіть, хто зі світу прийшов. Я так само. Чи не крутили біля візка пальцем, куди ти пішов? Що ти робиш? Що ти там? Того нема на того. Друзі, ну вони не знали, який скарб ми знайшли в Ісусі Христі. Друзі, це великий прекрасний скарб. Це набагато більше, чим скарби цього світу. Ім'я Ісуса Христа. Слава нашому Господу, браття і сестри. От інший приклад. Одна історія, я прочитав її в одній християнській газеті. Ми будемо йти до молитви. В одному містечку, не знаю, можливо, це було в Америці, можливо, і чули, можливо, десь в Європі. В одному метро став грати скрипаль на скрипці. Він відкрив свого футляра, положив і почав грати. Був ранковий час, люди спішили на роботу, всі спішать по своїх справах, а він стоїть і грає. Він грав десь 45 хвилин. За цих 45 хвилин він десь там назбирали, йому десь $35 накидали. За цих 45 хвилин більше 2000 людей прийшло біля нього, а декілька тільки чоловік призупинилось, мабуть, один чи два десь так на 5-7 хвилин. Дехто призупинявся і спішив, бо треба на роботу. А цікаво, друзі, цієї було історії те, що через дві неділі це на скрипці грав один із видатних музикантів сьогодення. Через дві неділі він давав концерт, і квиток на його білет коштував $200. Друге, він за цих 45 хвилин він заграв самі найскладніші твори, які можна заграти на скрипці. І третє, що було, він грав на скрипці Страдівари, яка коштувала $1.5 мільйона. І я коли так читав цю історію, думаю, да, друзі, так буває в житті, люди спішать. І спішать. Свої справи, робота, сім'я, бізнес. А цей скарб, він так може бути поруч. Так поруч, близько біля нас. Просто зупинитись, просто прислухатись, просто придивитися. І можна знайти цей скарб. Цей скарб, який захований в Ісусі Христі. Друзі, хто знайшов цей скарб, тримаємо його, щоб ніхто його не вихопив із нас. Щоб ніякий ворог, він не забрав у нас цей скарб. Молодь, старші, дітки, якщо ви знайшли цей скарб в Ісусі Христі, тримайте його. Тримайте, це є великий скарб, можливо, до кінця ви не усвідомлюєте, не розумієте, але тримайтеся Ісуса Христа. Прийде час і ви зрозумієте, наскільки це є буде благословено служити Господу, славити Бога. Розумієте те, що Бог з вами рахується, ви просите, ви молите, а Він відповідає. А можливо, і не відповідає, то це є його благо для нас. Друзі, хай Бог вас всіх благословить. Коли ми маємо цей скарб, збережімо його. Скарб в Ісусі Христі. Нехай нас всіх Господь благословить. Давайте ми зараз схилимо свої коліна. Подякуємо Господу за це зібрання, яке ми мали. І подякуємо за цей великий скарб, який ми маємо в Ісусі Христі. Амінь.